Судноскладальник Григорій Мартинець на заводі «Океан» працює з 1973 року. Відколи підприємство було продано на аукціоні, говорить, все добре, вчасно отримують зарплатню та завжди є робота. Втім, щойно все налагодилось, з'являються перепони. Все хорошо, но сначала не мов. Все добре. Але спочатку Немов до суду подав на арешт нашого підприємства. Тепер Анна Скороход. Я, до речі, їй вчора написав звернення. Відчепіться від нас, відчепіться. Анна Скороход пише, що завод повністю розвалили. Я їй написав, приїдь подивися, а потім викладай на Фейсбуці те, чого ти не знаєш. Ну як це так? Їй хтось там повідомив, завод розвалили, порізали, а завод то працює. У своєму телеграм-каналі народна депутатка Анна Скороход веде рубрику під хештегом «Нам пишуть». 30 травня там розміщена публікація про масові звільнення працівників та розкрадання майна Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Далі цитата. Почалося повальне звільнення людей. Завод продовжують різати по повній. Якщо раніше весь процес різання і навантаження був вночі, то зараз все роблять вдень. Якщо так справа піде, то за тиждень на заводі робити буде нічого, і його ціна буде такою, що ще й доплачувати доведеться, щоб його хтось забрав. Це реальний факт. Вірю, тому що мені надали документи, повний пакет документів, направила декілька депутатських запитів. Розібратися по кримінальних справах і по тому, що відбувалося і відбувається. Я знайомилася з кримінальними справами, з судовими рішеннями. Я ще дуже багато опублікую інформацію. Журналісти Суспільного звернулись до керівництва заводу, аби нам показали ті об'єкти, про які йдеться у повідомленнях народної депутатки Анни Скороход. Цитата. Затвор доку стоїть у 6-му цеху. Сухий док заводу «Океан» знаходиться нині на експлуатаційному ремонті, бо так само довгий час, близько 30 років, ніхто не виконував ремонт металоконструкції затвору. І всі ми чудово розуміємо, що затвор і металоконструкція, його якість – це життя людей. І в першу чергу ми зрозуміли для себе, що цей ремонт маємо зробити зараз, для того, щоб далі і спокійно працювати і мати змогу виконувати ремонт і будувати в цьому доці. Йдеться у повідомленнях і про судно проєкту «Бух». Їх на заводі два. Цитата. Тепер про «Бух». Його виводили за 12-мильну зону. Це такий процес для оформлення прапору і одноразового переходу. По всій видимості – продали. Начальник управління маркетингу заводу «Океан» Микола Гапеєв розповідає, судна стояли на стапелі протягом 10 років. Тепер над їх добудовою працюють, вже є замовник. Багато із конструктивних елементів даного судна було фактично вкрадено людьми, котрі знаходились на заводі протягом цих 10 років, до того часу, як завод здобув нового власника. Нині, на сьогоднішній день, ми маємо замовника на це судно і в активних перемовинах із процесу добудови цього судна на заводі «Океан» як повнокомплектного судна під ключ. На заводі дійсно постійно ріжуть метал, але це частина роботи підприємства, говорить акціонер суднобудівного заводу «Океан» Василь Капацина. А зі 101 гектару території підприємства сьогодні використовують лише 40%. Є будівлі та конструкції, які дійсно давно не в роботі. Оці всі заяви, до речі, хочу сказати, вона там пише про якісь там японські, там корейські станки там і так далі. Ну, по-перше, такого ніколи на заводі ще й не було. А що стосовно цього кузнечного цеху, як вона каже, що за два дні його розпалили, так його розпалили ще багато років тому назад. І, до речі, я хочу сказати, навіть ті, хто його розпалили, хто був тоді на заводі, хто був, по-моєму, ще при росіянах це зробили. Тому що кузнечне виробництво – це технології 19 століття. Можливо, вони як власники того часу це і зробили правильно. Але дезінформація, все ставити з їх на голову, для того, щоб ще далі загнати репутацію заводу отуди, знаєте, як кажуть, під плінтуси. Сьогодні на заводі триває робота. Модернізують, реконструюють судна, готуються до підписання контрактів зі суднобудування та судноремонтів. Незабаром буде завершено будівництво металоконструкцій Подільсько-Вознесенського мосту у Києві. Протягом року відремонтована значна частина обладнання підприємства та закуплено нове, наприклад, машина плазмової різки, розповідає Микола Гапеєв. Це чергова інвестиція нашого інвестора. Машина була придбана для того, щоб збільшити спроможність заводу у об'ємі по різці металоконструкції, листів для металоконструкції та підготовки. І так само ця машина вже забезпечує більш точні допуски для виробництва.
Коментуючи дописи народної депутатки Анни Скороход, Василька Пацина говорить, всі вислови щодо розкрадання заводу – суцільна дезінформація, яка надходить із Росії. Я абсолютно впевнений, що пані Скороход просто використовують. Я жалкую, що народний депутат України отак може себе використовувати у цій грязній історії, яку її руками розвинули в засобах масової інформації. Василька Пацина запросив Анну Скороход особисто відвідати суднобудівний завод «Океан». Я приїду. Не знаю, коли буде час. Можливо, наступної неділі, можливо, через неділю. Сподіваюся, що найближчим часом вдасться до вас завітати. Також у своєму дописі у телеграм-каналі Анна Скороход написала: обсяги отриманої вигоди паном Капациною – побудовані дві баржі, якими він так хизується. По суті, свої нагадують бочки на воді на унікальному заводі, який будував танкери і авіаносці морських сил. Втім, на суднобудівному заводі «Океан» ніколи за його існування не будували авіаносці. Говорить голова Миколаївського обласного комітету профспілок працівників суднобудування України Володимир Смілов. На жаль, мені неприємно читати та чути міркування некомпетентних людей, в тому числі народних депутатів, про суднобудування, про долі заводів і людей. Особливо, коли вони збивають пінку з чужих виступів, виконуючи чиєсь замовлення, не знаючи, не бачачи реальної картини, навіть не розбираючись у номенклатурі кожного із заводів Миколаєва. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.